Вітаю вас, шановні телеглядачі. Свою роботу продовжують телевізійні новини Миколаївщини. В студії для вас працює Валентина Гурова. Протягом прямого ефіру на екранах ви побачите нашу електронну адресу, за якою можете звертатись до редакції нашого телеканалу, а також посилання на YouTube-канал та сторінку у соціальній мережі Facebook. З 1 січня поточного року стартувала кампанія декларування доходів громадян та фізичних осіб-підприємців. Хто має заповнювати таку декларацію, що потрібно декларувати та які штрафні санкції за незадеклароване майно, дізнавались наші журналісти. Фізичні особи та фізичні особи-підприємці подають до податкової різні декларації. Фізособа-підприємець, який знаходиться на загальній системі податкових вкладень, подає декларацію до 9 лютого 2019 року за 2018 рік з урахуванням того, що 9 лютого у нас субота. Термін подання декларації переноситься на 11 лютого. Це граничний термін подання декларації. У цій декларації відображаються не тільки дані від підприємницької діяльності, отриманої фізособою на загальній системі податкових вкладень підприємцем, а й також всі доходи, які він отримував протягом 2018 року. Це доходи, пов'язані з отриманням спадщини, доходи отримання інвестиційних активів і так далі. Всі інші громадяни мають подати декларацію до 30 квітня 2019 року. Моменти, які пов'язані з подачою декларації, вони позначені податковим кодексом. Це стаття 177 податкового кодексу, в частності, в якій розповідається, хто повинен декларувати доходи. Сергій Параскун у 2018 році відкрив власне підприємство – магазин. Декларацію заповнював вперше. Говорить, витратив півгодини часу. Там повністю вказані колонки і можна звернутися за допомогою до працівника податкової служби. Там є консультативне віконце, де це все робиться. Якщо десь якась помилка, купуєте новий формуляр, заповнюєте його. Я не вважаю, що це важко. Тобто потрібно просто пробувати починати це робити. Людмила Гетьманець розповіла, хто має подавати декларацію про майновий стан і доходи. Окрім підприємців, які окремо декларують доходи підприємства та інші доходи. Повинні подавати доходи нотаріуси, адвокати, які здійснюють незалежну підприємницьку професійну діяльність. Це стаття 178 податкового кодексу. Також повинні подавати декларації особи, що не являються податковими агентами. Потрібно буде подавати декларацію громадянам, які отримали іноземні доходи. Це стаття 170 податкового кодексу, пункт 170.11. Також доходи, які пов'язані з інвестиційними активами, пункт 170.2 податкового кодексу і доходи від надання в оренду або в суборенду, або в найм нерухомість. Ну, це тільки в тому випадку, якщо орендатор є фізособою, яка не є субоб'єктом підприємницької діяльності. Це стаття 170 податкового кодексу, пункт 1. Також повинні декларувати доходи громадяни, які отримали у спадок або на правах декларування майнові і немайнові права від осіб, що не є членами сім'ї першої чи другої міри спорідненості, а також доходи, які пов'язані з продажем нерухомого майна або рухомого майна. Це стаття 172 податкового кодексу, а також доходи, які були отримані від продажу сільськогосподарської продукції. Це стаття 165 пункт 1 підпункт 24 податкового кодексу. Старший ревізор-інспектор Катерина Лех працює у Державній податковій інспекції у центральному районі міста Миколаєва. Розповідає про процедуру заповнення декларацій. Обов'язково в декларації треба зазначати рік, в якому отримали доходи, за який здається ця декларація, прізвище, ім'я та по батькові, ідентифікаційний номер, адреса, місця реєстрації, контактний телефон. Обов'язково, значить, в декларації зазначаються види доходів, які отримали громадяни. Серед них це є обов'язкове поле, ви можете побачити це в декларації, дохід у вигляді заробітної плати. Потім обов'язково указується з неї отриманий податком доходи фізичних осіб та військовий збір. В залежності від того, які ви отримали доходи, ви туди указуєте. Якщо це спадщина чи дарування, ви указуєте в графу спадщина чи дарування. Ви указуєте суму, отриманий, вирахований з неї податком доходи фізичних осіб та військовий збір. Громадяни та підприємці указують в декларацію доходи, які були отримані у вигляді надання в оренду майна, продажу нерухомого майна чи рухомого майна, доходу у вигляді інвестиційного прибутку. Підприємець Сергій Параскун розповідає, які дані вносив до декларації.
Звітний період – це, по-перше, правильні дані по собі обов'язково вказати для податкової, рух коштів і кількість податку, який ви платите з цього всього. Декларацію про майно можна подати на різних носіях. Вона може подаватись на паперовому носії, вона може подаватись особисто, вона може подаватись через уповноважених осіб, тобто через довірену особу, або вона може відправлятись в електронному вигляді. Для цього потрібно піти в центр обслуговування платників, одержати електронний ключ, електронний цифровий підпис і зайти на сайт ДФС України, в тому числі на сайт Миколаївської області. Всі ці бланки декларації на сьогоднішній момент розміщені на сайті в електронному кабінеті платника. Якщо громадянин не задекларує своє майно, то на нього накладатиметься штраф. За неподання декларації штраф – це 170 гривень. Якщо буде визначено самостійний дохід податковим органом, це 25% від суми сплачених податком від суми об'єкта, який виникає. У випадку несвоєчасної сплати знову-таки штрафні санкції в залежності від терміну запізнення на менше 10%, якщо платник несвоєчасно сплатив податок. Вікторія Андрушків, Юлія Кускова, Ігор Чорний. Телевізійні новини Миколаївщини. І наступний випуск новин дивіться вже о 8:30. Наразі передаю слово у студію «Нового дня».